фермери не можуть продати за 3 копійки огірки і не можуть свою сім'ю прогодувати. А ця сволота, яка називає себе слугами, жирують, тому що вважають цих українців за лохів. Що вони думають, що їм можна, усі повинні сидіти на карантині, усі повинні голодати, бо нема в людей грошей, а вони собі ресторани, оці гламурні, дорогі гімно відкривають і жирують. Щоб вся країна бачила, якщо сидіти на карантині, значить всі повинні сидіти на карантині. А не мільйони людей на карантині, а слуги по гламурних ресторанах жирують. Тому що для них карантин не писаний і закон не писаний. Взагалі була велика дурниця базари позакривати. Людина не може на базарі продати десяток яєць, там 5 огірків, щоб заробити собі копійку. Базари позакривали, людям все позакривали, собі от це унилое гімно відкривають.